Володимир Зеленський проведе зустріч з очільниками парламенту, уряду і правоохоронних органів. Про це йдеться на сайті глави держави. Зустріч запланована на сьогодні 12-ту годину дня в офісі президента. Факти готують включення. Водночас вже о 15-й годині має відбутися засідання Погоджувальної ради. І на сьогодні також заплановане перше засідання нового кабінету міністрів. Отже, усі подробиці ви дізнаєтеся протягом інформаційного дня на ICTV.